Ще раз доброго дня, люди мої дорогі. Двигаємося по місту Дніпру. А іменно в центрі зараз. Наразі повітряна тривога у нас. Тільки що пролунав звук сирени. Ну і потім, понятне діло, що сирену виключають, але тривога продовжується, І потім включати ще, коли вона закінчиться. А може вже і не включають, толком я вам точно не скажу. Їду в сторону ЖД вокзалу, думаю, вам заодно покажу, що відбувається в нас тут. Сонечко. Вийшло, потепліло хорошо, прилічно. Я навіть вже сьогодні весінню обув одів. Зимню вже сьогодні не одівав, бо вчора так було жарко, що ну його в баню. Так, трамвайчик полетів. Ну це трамвайчик номер один, той, що йде туди аж в сторону Мєчнікова від ЖД вокзалу. Побіг він. Хай їде. Дуже красиві будівлі тут єсть. Весна — це хорошо. Не можу понять, чому нам в прогноз погоди заходять, дивлюся, вони кажуть, ймовірний дощ. Може бути, все може бути, поки не знаю. Бомбоубіжище зліва від мене. Метро, яке строїться. На ЖД вокзалі теж воно є, на Красному Камні. Я не знаю, інтересно, вони пускають туди, коли повітряна тривога. Пускають туди просто перебути, перечекати, я не знаю. Чи треба жетончик купляти, йти і там сидіти. Чи як воно працює, я не знаю. Ніколи не був. Не знаю. Відео в частності, люди, знаєте, більше теж для таких людей, які не виходять з хати. Там є похилу віку, інвалідів. Мені багато лічно просто пишуть, що заради тебе ми можемо подивитись, покататись з тобою по городу. Подивитися. От. Ось вам одиничка. Боже, куди вони оці дерева так постригли, пообрізали? Це просто жесть. Це жесть, я не знаю. Поки ця стройка йтиме, невідомо. Тим більше ще й війна зараз. В общем, хто його знає, що, до чого, коли. Дивіться, як вони ці дерева постригли. Це просто... Я не знаю, за чим таке робити. Чи це нормально взагалі так робити? Взагалі. Так постригти, так порізати їх. Ой, да. Ну, в будь-якому випадку, що вони не роблять, везде це все бізнес. Що б вони не робили, це все бізнес. Під видом сухостоя вирізають дерева і живі, і все на світі. Все це продається благополучно. Так, а це в нас що за перех... А,
Їдемо далі. Ми їдемо ще далі. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Ті, що знають, ті узнають. Звісно ж. Брусчаточка. Уже така вона стала якась видалена, не знаю, повидавлювали, повидавлювали. Раніше, помню, вона була рівненька. Зараз повидавлювали, ну просто піпець. Да. Люди зашевелилися. А ось все поставили типа сховище, ви поняли? Воно. Ось все воно. Типа сховище, ну, короче, непонятно. Ось все воно. Його везде ставлять в цілому, оці всі бетонні такі. Ну не знаю, що. Так, шановні. Дуже був радий з вами провести час, проїхатись, так сказати. Ви за мною трохи попутешествували по городу Дніпро. А я вже практично прибув на місто дислокації, тобто на своє. З точки А в точку Б я доїхав, буду питання свої вирішувати. Всім гарного дня, хорошого настроєння. І на зв'язку з вами був Олександр з міста Дніпра. 10 марта, люди, до ух тут народу. В цілях безпечності не буду показувати, де я, на всякий случай. Всім пока, всім на зв'язі. І зустрітимося. Скоро в моїх наступних роликах.